В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Ольга Андрусенко. Вітаю вас. І зараз я розповім про погоду на четвер, 20 лютого. На півдні та заході України синоптики прогнозують малохмарну погоду. Зокрема, на заході та сході очікується дощ зі снігом. Середня температура повітря по країні – плюс 3, плюс 5 градусів у день. Уночі – від 0 до 1 градусу з позначкою мінус. І про погоду детальніше. У Києві 20 лютого передбачають мінливу хмарність. Температура повітря в день від 5 до 7 градусів вище нуля. Вночі – плюс 1, мінус 1. У Донецьку у четвер прогнозується похмура погода. Опадів не очікується. Температура повітря – плюс 1, плюс 3 градуси у світле час доби. Вночі – плюс 1, 0. У Новоазовську похмуро. Трохи дощитиме протягом дня. Повітря прогріється в день від 2 до 5 градусів вище нуля, уночі – плюс 1. Місто Бердянськ 20 лютого не потішить ясним небом. Натомість там синоптики прогнозують похмуру погоду, проте без опадів. Температура повітря – плюс 2, плюс 5 градусів у день, уночі – плюс 2. У Мангуші у четвер 20 лютого небо буде приховане за сірою завісою. Температура повітря – плюс 2, плюс 6 градусів у день. Уночі буде – плюс 2. У Нікольському теж буде похмуро. Температура повітря в день від плюс 1 до плюс 4 градусів. Уночі буде – плюс 2. І про погоду у Маріуполі. У нашому місті цього дня небо затягне хмарами на весь день. Опадів не прогнозується. Температура повітря в світлий час доби від 2 до 5 градусів з позначкою плюс. Уночі буде плюс 2. Атмосферний тиск 761 міліметр. Вітер північно-східний 3-5 метрів на секунду. Така погода чекає нас у четвер 20 лютого. Я бажаю вам гарного настрою з телеканалом «Сігма». До зустрічі в ефірі!